Ми на кільцевій у Рівного. Патриції ми не поїли, та стоїмо. Як на ресторанчик називається? Ми йдемо в кафе. 4 на 4, якщо я не помиляюсь. Бо там ресторанний комплекс. Ресторан європейської кухні. Да, 4 на 4. Ну, зараз подивимося, зайдемо. Гривень сутки на двоїх, це я думаю, що це супер. Ну там будівництво. 14-15 доларів. Ось такий вид. Ну, мені подобається, я не знаю. Я задоволена. Чистенько, уютненько, скромненько. Ми вже тут все розложили, туалетик. Але зато. Oh,
знімаю, як красиво. Копальня кави. Де ми знаходимося, Слав? Копальні кави. Ресторація, лавочка, скільки не бачився.